Президенти України та США зустрінуться у Вашингтоні 26 вересня. Повідомили у Білому домі, кажуть, що Зеленський та Байден мають обговорити стан фронту, стратегічне планування та підтримку від Сполучених Штатів Америки. Зеленський має зустрітися із віце-президенткою США Камелою Гарріс. Ймовірно, буде презентувати ООН план перемоги України. Видання «Голос» пише, що це буде «Голос Америки» пише, що це буде остання спроба переконати цю адміністрацію президента Сполучених Штатів надати Україні дозвіл бити далекобійною зброєю по території Російської Федерації перед виборами у листопаді. Також Зеленський планує виступити перед Генасамблеєю ООН у Нью-Йорку і зустрітися з кандидатом президента США Дональдом Трампом.